Оргскло – застосування та технічні характеристики. Оргскло є термопластичною смолою, затвердженою у вигляді порошку або грану і випускається у формі листів і блоків різної товщини і розмірів. Органічне скло має безліч найменувань. Акрилове скло, акрил, плексиглас, поліметилметакрилат, акрилайт, метаплекс і так далі. Листи цього полімеру можуть проводитися в різній кольорній гамі з різним ступенем світлопропускання. Наша організація ПП «Стандарт Комплект» пропонує послуги порізки оргскла акрилу, полікарбонату монолітного та стільникового полікарбонату в необхідний розмір. Так само можливе різання дрібних деталей згідно креслення. На території промислових потужностей підприємства знаходяться верстати лазерного та фрезерного різання. Краї матеріалу після різання не залишаються гострими, що захищає руки від порізів. Оргскло буває прозоре, матове та кольорове. Необхідний розмір та його вартість ви можете уточнити у відділі продажу. Компанія «Стандарт Комплект» надає широкий асортимент товару, з яким можна ознайомитися на сайті компанії. Посилання знаходиться в описі.